Воскрешенный Иисус Христос! Навеки веков! Амин! Шановні панство, чи можна ваш дом повеселить, свентов песнь заспевать? Можна, спевайте! Веселый нам здесь день настал, кто рего с нас каждый жонтал. Эго дня Христос мертвых стал. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Король небесский к нам залетал, як осличник ветро сквитал. Ось смерти семь нам показал. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пекельный моце звоевал, не пшиятеля подептал, над ненцней миссию змиловал. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. До третьего дня там мешкал, ой, це свинты там потешал. А потом собой сказал, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Кто живот клонях мешкали, плачнее там заволали, где Збавителя уйжели, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Залітай пшипи в байонці, Боже, сину шехмогонці, вибав нас пекельний моці, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Вельке там веселі мілі, де Збавителя уйжелі, торего знав наш ундалі, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Шестве свинте з мертвих встанє, дай нам грехов отпущення, а потім душі збавлення, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. В неділю на ранечку, коли слонечко всходило, найсвінша панна Марія по землі ходила, свого синечка за рончки вводила, єднего синечка мяла і того на менке віддала. Жиді його схвитили і до гробу вложили. Пан Єзус з мертвих повстав, нам радості достав. Нех бенде похвалений Єзус Христос! На віки веков! Амен! Віншуємо, шановні панство, зі святом великоносним, жеби панство здорово було, щасливо було, зарок дочекало в мнійших грехах, вільших потехах. Дякуємо. Шановні панство, господарі, волокайники са дуже цікаві. Чи в тим дому діші на Великоноц са конянки не заменшне? Нема сконт. Нема жадні конянки нема в дому. Ой, ну як то може бути? Кланя, кланя. Так, так. Мамуся до родиців приїхала. То вже. Жінь, до тестьовий приїхав. А дівчинт нема? Нема. А де оно сон? Ну, не пшу. Треба шукати, напевно, схована. Так, добре, може, як пошукати, то й знайдіться. Пойдемо, так, поїдемо шукати до дому. Пойдемо, можна вийти. Пойдемо, пойдемо, пойдемо шукати. Пойдемо разом. Ой, тут є там дворця. Пойдемо разом всі. Всі пойдемо до дому. Йдіть, йдіть. Де сон? Де сон? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
ні, шафі пусто, слухайте. А де он не мог бути? Давайте щоб їсти. Може, на пеці? Може, на пеці. Може, але на пеці там теж я не... А слухайте, а може в другим іншим покою, а? О, може, де там поможе, а? А де були? А де вони були? В шафі. О, коленьки. Штори панінки. А зараз він для панінок. Один добрий панінечка. О, для чотирьох панінок тут треба найгірше віно заспівати. Ой, де він добрий панінечко, дай наше віно зеленим. Прошу демкнуть окінечко, вітай віним зеленим. Ми бусики подептали, вітай віним зеленим. Поки до панєнки допитали, вітай віним зеленим. Прошу, панєнка, не лінкайся, вітай віним зеленим. Вийди до нас, привітайся, вітай віним зеленим. Ми поємце, полем і навінем, вітай віним зеленим. Сподівайся, цо години, вітай віним зеленим. Цо години, цо минути, вітай віним зеленим. Єде поніч недалекі, вітай віним зеленим. Недалекі заграничні, вітай віним зеленим. Поднім коніх барзо свічни, вітай віним зеленим. А уздечка позлоцана, вітай віним зеленим. Ощеделко серебрано, вітай віним зеленим. Паніж для панєнки швіші презенти, вітай віним зеленим. Перший презент перстень злоти, вітай віним зеленим. Другий презент кубок срібний, вітай віним зеленим. Третій презент сукня бяла, вітай віним зеленим. Сукня бяла гафтована, вітай віним зеленим. Золотим серебрем вишивана, вітай віним зеленим. Перший злотий на заручанні, вітай віним зеленим. Кубок срібний на запіванні, вітай віним зеленим. Сукня бяла на каберцу статі, вітай віним зеленим. На каберцу статі з паном розмовляті, вітай віним зеленим. Поцілує брончки, наложила брончки, вітай віним зеленим. Ми ходимо по оренді, вітай віним зеленим. Вихвалями панно вшенді, вітай віним зеленим. Прошу, панєнце, платної биті, вітай віним зеленим. Нам за віно заплатіть, вітай віним зеленим. 40 яєць
50 мало. Вітай вінем зеленим. Винесько пожерюши с ним стало. Вітай вінем зеленим. Віншуєм і так ладних панінок з Великоднем, жеби панінки здорові були, щасливі були. Зараз дочекали. Зараз дочекали. В ліпших жехах, в інших потехах. Ох, і жеби панінки так пенькне були, і нас на веселі запросили, намі не горділи, і жеби мяли злота бечка. Сына и цуречка. О, и еще тих деток, в каждом контку по десятку, и на пеце трое. Ой, Тереса, старче тих дети, старче. Ты ли дети, ну где уже ты ли по дети? Слухайте, чтобы вы старчила мамоси, бабси и прабабси. О, так же же они мамы. Так, так, так. Дякуем, дякуем. А проша дари давать, не жаловать. Я вере не прошу. Даля робити. Копу яєк до тебе. О, правильно. Хліба краюшек, путки бутилюшек, пару кілбасок на дорогу. Я за панство прошу Бога. Прошу давать не жаловать, щоб було за це подянковать. А зараз нёса дари. Прошу, прошу. Давай, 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 давай. Доля, і мамуще, і бабуще. Так, так, пан господин, доля ремаш. А я не знаю, що такое. Долярами не платят. Аня, сыноня, то можно коням заплатить. Это что, я так? Вузом, вузом, коням, трактором. Прошу, все ждали. Прошу, вот, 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 то, что нам подшерно. За взаим дзинькуе, дзинькуе, было мило. Было мило. Но як было мило, то зараз дзинькуем и тему домой, пойдем и далее. Локоть далее пойдем и запрошаем паню с нами. Мої малі дядки, дядки мої наймолодші сестри, ой, любим їх, кохом, і он не мені рівня. Теж любимі, хлопаку, і для них зараз будемо співати. В такому разі віно для панічу в чистим полю шерех стоїть. Чистым полю шерег стоит, да зеленый ябор в Домброве. Тым шерегу паніж стоит, да зеленый ябор в Домброве. Паніж стоит коня шима, да зеленый ябор в Домброве. Коня шима на уздечце, да зеленый явор в Домброве. А хартика на ланцушку, да зеленый явор в Домброве. Коня пусти в вельке поле, да зеленый явор в Домброве. А хартика в темне лясы, да зеленый явор в Домброве. Конік леті панов несе, да зеленый явор в Домброве. Хартік леті зайомца несе, да зеленый явор в Домброве. Зайонц бенде на снядане, да зеленый явор в Домброве. Панна бенде на кохане, да зеленый явор в Домброве. Жеби паніче здрови были, щасливі были, на зеленые свёнтки се оженили и нас на веселье запросили. На зеленые свёнтки? Так. На за 10 лет хиба? Ну, хиба. О, где? Ну. Где ж так зараз можно? О, немало еще есть. Мы дочекаем. Пойдем чекать. Добрый вечер, панічику, да зеленый явор белку драв. О, панянка, стой. Стой. Не чекай. Не чекай. Добрый панічику, да зеленый явор белку драв. А у панічика двор мураваный, да зеленый явор белку драв. Двор мураваный, брама познацана, да зеленый явор.
гадзінніцу явар стой, дай зелёны явар белку драў. На явору сокал сеці, дай зелёны явар белку драў. Сокал седзе рана спевае, да зелёны явар белку драў. І панічу спаць не дае, да зелёны явар белку драў. Наш панічык рана стае, да зелёны явар белку драў. Карабінык набівае, да зелёны явар белку драў. І сакола забіць мае, да зелёны явар белку драў. Небе, небе, панічыку, да зелёны явар белку драў. Я панічу службу служу, да зелёны явар белку драў. Служба служив, не задлужив, да зелёны явар белку драв. Я панічу панов сватав, да зелёны явар белку драв. Панов ладна і богатав, да зелёны явар белку драв. Злота срібра пилна хата, да зелёны явар белку драў. Жачэнне для паніча. Для добрего кавалера дужа шчасця не трэба. Здобыць ладна ў жоны, запомні о хлебе. Жэбы была ладна, назвычай пшыстойна, заўшы весола, думна і гойна. А до тэго трэба мець богатэго тасця. Жэбы хочаш Содень давал по грам 200. И хочешь не каждый молодый человек шукатайся за злотым, хце мець ладную жону, то не мышли о тым. А венц дзіць есть свято. Свято з мартвых стане. Мы жычым і тобе, і так няхчын стане. Жабы щань оженів, не мышлял о злоте, а жил с панянечку щасливо и с боди. Венькує. Веншуємо панічика на пенкность и радость. Родицам на потеху, а паненкам на зайздрость. Венькую, денькую. А зараз прошу панічу платними быть, платним быть, нам за вино заплатите. Бог заплать. Але не пані заплаці. О! Ну добре, ладно, співали, заплаці. О, я. Нечка. Видай. Дай нож вино зелено. О. Так. Ой, день добрий, пані Нечко, дай нож вино зелено. Прошу одемкнуть окінечко, дай нож віно зеляно, і показать лічаєчко, дай нож віно зеляно. Єде, єде, кого жондаш, дай нож віно зеляно. Пенкний, снічний, заграничний, дай наш віно зеляно. Не то ти широдом краю, дай наш віно зеляно. А сам жиє, як у раю, дай наш віно зеляно. Перлом дорога вилажона, дай наш віно зеляно. Певно бендзеш його жона, дай наш віно зеляно. Віншуємо панентам за святом великоносним, віншуємо нам пенкнасть і радость, панічам родицам на потеху, панічом на зайздрасть. Жаба паненка здрава была, прэнтка росла і прэнзай ніж на зелёны швёнткі замуж пошла. Яшчэ прэнзай. Мамуся! Мамуся, татуся! Сон схаваўся, давай схаваўся! А зараз прошу паненцы платнай быць і нам за віна заплаціць. За віна заплаціць, так. Гладу, лярі! Ого, чалавець!
вода-то.